Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Наприкінці року зазвичай всі чомусь говорять про гроші. Одні встигнуть чи ні освоїти виділення, інші чи компенсують їм їх витрати або коли розрахуються з боргами. На сесії Сумської обласної ради депутати теж здебільшого вирішували фінансові питання. Проголосували за зміни до програми економічно-соціального розвитку та до бюджету. Найгарячішу дискусію викликало питання дефіциту коштів на зарплату лікарям. Борги сягнули 88 мільйонів гривень. На початку сесійного засідання один із депутатів повертає на розгляд питання з минулої сесії про підсумки конкурсу журналістських робіт. 42 депутати голосують за відзначення журналістської праці. Серед переможців і телеканал АТВ. Далі озвучують проблеми. В Путівській районній центральній лікарні сьогодні немає ні одної дози інсуліна. В районному бюджеті, в городському бюджеті нет необхідних средств для того, щоб профінансувати. Сьогодні в залі сидять люди, які приїхали з Путівлі, з просьбою о помощі. І по інсулінам, і по гемодіалізу. Зараз є інформація, зателефонували, що до кінця місяця кошти по інсулінам не в повному поки що обсязі, але до кінця місяця мають надійти в район. А що робити до кінця місяця? Голова обласної ради пропонує своє рішення. Запросимо зараз до мене в кабінет представника адміністрації, начальника, керівника управління охорони здоров'я, ну і депутати. Да, департаменту фінансів. Після сесії підемо до нас в кабінет і будемо вирішувати це питання. Далі депутати опрацьовують два взаємопов'язаних питання – зміни до обласного бюджету на поточний рік і зміни та доповнення до програми соціально-економічного розвитку області. Головна проблема – дефіцит коштів на зарплату бюджетникам. Для медичної галузі це 88 мільйонів гривень. Чому у половини районів не знаходять коштів на оплату медичної праці, вивчали депутати. Минулого тижня виїзна комісія досліджувала ситуацію в Недригалівській центральній районній лікарні. Головний лікар районної лікарні не прийшов на нашу зустріч, хоча там був я, була Лена Геннадівна, були Держгеокадастр, був прокурор, був представник Служби безпеки, був представник поліції, була налогова інспекція, він утік. Він з вчорашнього дня терміново ліг на лікарняний. І ми зустрілися вчора із головами ОТГ, головами сільських рад. Ніхто не заперечив, що вони не будуть допомагати, але їм конкретно треба надати цифру, скільки погасять за рахунок субвенцій, скільки погасять за рахунок районного бюджету. Нам, керівник фінансового управління, ну, я вважаю, що його треба міняти там, він не годиться для цієї роботи. Як і головний лікар не годиться. Субвенцію на місцях використовують Україна ефективно, наполягає депутат. В чому ми займаємося управлінням охорони здоров'я і в тому році, і в цьому році, і так буде і далі. Від нам субвенцію по охороні здоров'я дали тільки до 1 квітня, а далі другий рівень буде чи не буде. Депутати вважають, що велика частка відповідальності за провальну фінансову незабезпеченість однієї із найважливіших галузей є і на місцевих керівниках. Підійдіть в них, заберіть їх, попробуйте забрати. Рівень компетентності працівників ОТГ нульовий. Зараз ресурсу ведення інспекції немає. Субвенції пішли туди. Вони навіть не знають, яким чином укласти договори на вторинну медико-соціальну допомогу. Ми з вами не вирішимо ситуацію. Ми ще з вами ситуативно приймемо пару, знімемо пару об'єктів важливих для області, обласної і комунальної власності, перейдемо на райони, але завтра ми побачимо ще більшу заборгованість. Тому що не потрібно ставити бюджет і програму соціоекономічного розвитку заложниками ситуації просто певної некомпетентності в районах. Проблема Недригалівської лікарні типова для України, говорять депутати, бо медична реформа не прописана як чіткий і зрозумілий план дій. Саме головне в цьому – це те, що нас ситуативно, або, як я говорю, діалектично, підводять під те, що ми оптимізували лікарський фонд і мережу. Кому не зрозуміло, що люба оптимізація – це скорочення. А любе скорочення – це місця, це робочі місця, це люди. І основне питання, ніхто не говорить, а основне питання – це, що люди залишаються без роботи. Така доля по реформуванню, напевно, чекає половини наших регіонів. Хто виживе, той виживе.
Проблема із кількамісячною заборгованістю перед медиками потребує негайного вирішення. Вже сьогодні треба шукати фінансові резерви, говорить депутат від Недригалівщини. На 59 чоловік скоротили штатний розпис. Це живих людей з 2 грудня вже буде зменшено. Друге, зменшили, закрили гінекологічне відділення, закрили інфекційне. Скорочується там другі, там оптимізували побудівля. Але цей результат він буде тільки з 1 січня. Ну, практично, вже коли люди підуть з роботи всі і підуть на центр зайнятості. Що сьогодні? Сьогодні, якщо от прийшла нарада вчора, була Тетяна Олександрівна разом із спеціалістами. Сьогодні, завтра цієї зарплати не буде. Не буде можливості до 1 числа, тому що громади повинні провести свої сесії, свої кошти перерахувати у районний бюджет для того, щоб районна сесія провела потім теж свою сесію. Ще в нас місяць накопичиться. Немає механізму, правильно, як по цим договорам ОТГ буде перераховувати кошти за тих людей, які лікуються в районній лікарні. Потрібен план дій для кожного із районів, де є фінансові проблеми. Обласні обранці ухвалили рішення, що виїзні комісії побувають у кожному районі, де спільно з місцевими очільниками та представниками правоохоронних і фіскальних служб шукатимуть фінансові резерви для невідкладних виплат бюджетникам. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. А далі знову про гроші. Бути чи ні пільговим перевезенням на Сумщині. Посадовці вимагають виконувати закон, перевізники погрожують припинити надавати послуги з 1 січня через відсутність компенсації. Питання стало ключовим під час щотижневої апаратної наради в облдержадміністрації. Наступне питання – пільгові перевезення – викликає гостру дискусію. На здійснення компенсаційних витрат за пільговий проїзд окремих категорій громадян на автобусних маршрутах загального користування у 2019 році обласною програмою передбачено 7 мільйонів 142,5 тисячі гривень. Потреби перевізників значно більші. За інформацією тільки ТОВ «Суми облавтотранс» за січень-вересень 2019 року пасажирським автомобільним транспортом перевезено пільгових категорій громадян на загальну суму 16 мільйонів 413,5 тисяч гривень. Це тільки за січень-вересень. Рішеннями про виділення коштів на реалізацію програми у повному обсязі прийнято Лебединською, Ахтирською, Роменською, Шостинськими міськими радами, 13 районами, 21 об'єднаною територіальною громадою. До кінця року сума компенсації за пільгове перевезення перевищить 20 мільйонів гривень. Проте сьогодні далеко не всі міста та громади Сумщини передбачили в бюджетах кошти на фінансування пільгових перевезень, хоча б в межах обласної програми. Найбільших відсоток заборгованості у Конотопа та Сум – майже 1,5 мільйони. Там кивають на дедофінансування через перереєстрацію підприємств райони. Андріашевська та Буринська ОТГ взагалі проігнорували потребу. На це діло якихось копійок у нього немає, оказується, принципіально немає, ноль. Ну це ж совісті треба скільки мати, ноль. Це ж такого, ну це взагалі нонсенс. А він забросав всіх, і ми оскарбляємо, звинувачує обласну адміністрацію, що обласна адміністрація йому не допомагає, на дороги нічого не виділяє, хоча ще раз говорю, виділяє. Буринської ОТГ немає на зв'язку, не з'явились її представники на апаратну нараду. Очільниця області озвучує свою принципову позицію. Ви запрошували? Запрошували? Їх немає, так? Да? Ну добре, у нас там буде розподіл швидких допомог, телемедичного обладнання. У нас теж не буде зв'язку, і я зараз після цієї наради буду сама окремо відпрацьовувати ті громади, які не вважають, що є обласна програма і не виділяють кошти, ми теж не будемо вважати потрібним розподіл швидких допомог, телемедичного обладнання, майданчиків і так далі. Ми теж будемо добре працювати так з вами. Перевізники просять збільшити суми, передбачену програмою, бо, говорять, не мають коштів на оновлення транспортного парку. Та головна вимога на сьогодні – компенсувати попередні витрати. Погасіть заборгованість до кінця року. Якщо ця заборгованість не буде погашена і не буде зроблено державне замовлення на пільгове перевезення, яке передбачено законом про автомобільний транспорт, з 1 квітня, не побоюсь цього сказати, перевізники зараз відмовляють уже в пільговому перевезенні і атакують
об'єднання автостанцій в тому, щоб не продавали пільгових, тому що немає відшкодування, то з 1 січня офіційно жоден з перевізників не укладе договору з департаментом соцзахисту на відшкодування цих виплат, тому що програма не працює. У 2016 році, говорять у департаменті соцзахисту, Сумщина – одна з перших областей України започаткувала програму відшкодування пільгового перевезення з метою допомогти перевізникам. Тому сьогодні їх ультиматумів не розуміють. Можна обговорювати то чи інший шлях перевезень, який реалізується в інших областях нашої України. Надання пільгових місць для перевезення, організації квоти перевезення. Але відмова від перевезення взагалі – це є призив проти правильним діям. Я хочу попередити насчет цих заяв. Друге, я хочу сказати перевізникам, що уряд за необґрунтовані відмови перевезення підвищив штрафи. І надалі я хочу, ми, Департамент соціального захисту і спільна з Координаційною радою АТО, ми гасили всі конфлікти, ушли з конфліктних ситуацій, які виникали біля станції, де продавалися білети. Однак демарш з одної сторони може призвести до того, що буде демарш із іншої сторони. Накаляє ситуацію керівник об'єднання автостанцій. Це та сума, яка на сьогоднішній день автоперевізників у граді. До мене сьогодні приходять перевізники із, беруть за петельки і говорять, не продавай ні одного білета. Ілі один буду возити за свій счет, тому що ніхто не компенсує. Що мені як автостанції робити? Отказувати перевізників? За рахунок коштів соціального захисту ви хочете автобуси придбувати? Ну ви вже не позоритесь, будь ласка. Ви зараз розказуєте, що вам треба новий транспорт, у вас бізнес. І якщо б той 1%, який складають сьогодні атошники в вашому загальному числі, да, в загальній кількості, оцей 1% вам такі збитки дає, я тоді просто в шоці. Чому у Львові можуть возити і навіть не піднімають питання? Бо кажуть, це наші захисники, на коліна перед ними стають. А у нас же треба ні до копійки видуши, ні все забери. Де соціальна орієнтація вашого бізнесу? Ви ж розумієте, кого ви перевозите? Хто за вас помирає і помирав, і за нас в тому числі. На цьому обговорення припинили. Ірина Купрейчик запропонувала всім сторонам сісти за круглий стіл і знайти компромісне рішення. Доручення для ОТГ та районів – виконати фінансові зобов'язання за обласною програмою в повному обсязі. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Перевізники нарікають на стан доріг, мовляв, просто нищить свій транспорт, а коштів на відновлення немає. Тому і вартість проїзду росте, і так потрібна їм компенсація за пільговиків. Можливо, якщо дорожнє питання буде вирішено, автоматична напруга і по інших зніметься. До речі, у 2019 році ДП «Дороги Сумщини» відремонтували більше 30 кілометрів місцевих шляхів області. Будівництво, реконструкція, поточний, середній ремонт. Освоєно більше 450 мільйонів гривень. До 17 листопада, обіцяють дорожники, буде зданий останній об'єкт в цьому році. Автодорога шостка Чаплівка – Погорілівка-Реутинці. На цій кілометровій ділянці підрядники завершують роботи з поточного середнього ремонту. Поточний середній ремонт включає в себе, значить, фрезеровку старого покриття, значить, відфрезерували покриття, добавили сюди підсипка щебня йде, матеріалу, значить, і виравнювання. Делаємо виравнюючий слой зі щебня і відроботаного матеріалу, укатуємо його. Після цього йде пропитування цього всього емульсией, это битумная эмульсия, получается, пропитываем, и начинается укладка нижнего слоя. Це друга кілометрова ділянка, яку повністю відновили на цій дорозі. На першій ведуть опоряджувальні роботи. Тут укладають верхній шар асфальтобетонного покриття. Інспектори ДП «Дороги Сумщини» констатують, зроблено на совість. Підрядники працюють якісно, дотримуються повна технологія, вся послідовність укладки асфальтобетонної суміші. Ми проводимо періодичний контроль, і потім буде і контроль випробувань інший. Тобто на періодичному контролі ми перевіряємо ширину, товщину, температуру, який привезений, який уложений шар. По даному конструктиву ця дорога у нас вирівнюючий шар до 10 см і верхній 5 см.
До 17 листопада мають бути завершені випробування, опоряджувальні роботи, зроблена розмітка. Дорожники дають гарантію на 10 років. Зараз требування к роботам дуже, так сказати, серйозне. Є і представитель дорог Сумщини, значить, регулярно присутствує при наших роботах, так що контроль ведеться. Ну і є вже наработаний опит, працюємо, улажуємо. Я думаю, що результат виден, все ровненько, красиво. ДП «Дороги Сумщини» є замовником та виконує функції технічного нагляду при будівництві, реконструкції, ремонтах та утриманні автомобільних доріг місцевого значення. Говорять, для ремонту обирали найскладніші ділянки і дороги, що забезпечують життєдіяльність районів та громад. Управління інфраструктури, як балансоутримувача цих доріг, були звернення від них. На основі цих звернень був складений попередній перелік, потім наші спеціалісти технічного відділу разом з управлінням інфраструктури об'їхали ці всі дороги, продивилися. І вже, скажімо так, по принципу того, стан дороги, де вже взагалі не проїздний, там визначалися ці об'єкти. На кінець року звітують, поточним середнім ремонтом охоплено 39 об'єктів, а це більше 30 кілометрів доріг в різних районах. Усього фінансування нам було доведено 458 мільйонів на цей рік. Із них 229 мільйонів – це поточний середній, і 229 – експлуатація, поточний дрібний ремонт. Також в цьому році ми залучили сторонніх замовників, скажімо так, на умовах співфінансування. Це що стосується ОТГ, сільські ради, районні ради. На сьогоднішній день вони профінансували нас близько 26 мільйонів. Та із завершенням сезону ремонтів робота продовжується. Сьогодні на підприємстві йдуть підготовчі роботи до утримання доріг в зимовий період. Кошти на очистку снігу, встановлення дорожніх знаків, піщану суміш протижеледиць є. Триває робота над формуванням завдань на наступний рік. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Суд присяжних вже не голівудська мрія, а українська реальність. Сумчанам теж пропонують стати присяжними. Про те, хто і як може отримати такий статус, розповіли фахівці правового управління міської ради. Списки присяжних, тобто громадян, які здійснюють правосуддя разом із професійними суддями, формує місцева рада на запит тервідділення Державної судової адміністрації. Цього року українцям вперше пропонують самостійно подавати заявки. Присяжний приймає участь по визначеним категоріям справ. Якщо це стосується кримінальних справ, то це по злочинам, які передбачають довічне ув'язнення. А що стосується цивільних справ, то пов'язані справи з обмеженням дієздатності, усиновленням, оскільки вони потребують не тільки, скажімо так, фаху досвідного судді, але і наявність життєвого досвіду, наявність життєвої мудрості для того, щоб впливати на своїм досвідом на можливість прийняття дійсно справедливого суду. Для Зарічного суду планується сформувати список із 50 присяжних, для Ковпаківського – із 30. Присяжних для участі у кожній конкретній справі відбирає автоматизована система документообігу суду. Стати присяжними можуть жителі Сум віком від 30 до 65 років, які постійно проживають на території юрисдикції відповідно окружного суду. Особа не повинна бути визнана судом обмеженою дієздатною або недієздатною. Потім не повинна мати хронічних, психічних та інших захворювань, що перешкоджають виконанню обов'язків присяжного. Не мати незняту чи непогашену судимість. На особу протягом останнього року не повинно бути накладено адміністративних стягнень за вчинення корупційного правопорушення. Громадянин не повинен досягти 65-річного віку. І особа повинна володіти державною мовою. Це такі вимоги, згідно чинного законодавства, ставляться до присяжних. Не можуть бути присяжними державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування, нотаріуси, адвокати, судді, прокурори. На сьогодні заяви вже подали близько 10 осіб. Ми будемо також відкрито обговорювати кандидатів, які бажають приймати участь в формуванні цього списку. Всі особи мають можливість надавати інформацію, як зазначено в інформаційному, скажімо, блокі на сайті Сумської міської ради, до сектору інформаційної роботи. Там є перелік документів, які потрібно надавати.
Присяжним не потрібна юридична освіта. Вони можуть здійснювати правосуддя не більше місяця на рік. У цей час мають суддівську недоторканність і зарплату, але при цьому відповідають за корупційні порушення і зобов'язані подавати електронні декларації. Пропонувати свою кандидатуру сумчанам можна до 20 січня. Сформувати остаточні списки у міській раді мають до березня 2020 року. Тоня Борзеленко, Євген Цердюк, АТВ. Понад 70 учасників депутатів всіх рівнів зібрав у Сумах обласний турнір з шашок та шахів пам'яті Анатолія Річкаля, першого заступника голови обласної ради. 11 листопада йому мало б виповнитися 60 років. Спортпосадовець любив не менше за роботу і навіть очолював збірну команду Сумщини на всеукраїнських змаганнях. Яким пам'ятають Анатолія Річкаля колеги, яку нагороду отримав за батька син, дивіться далі. Золота людина. Такими словами згадує свого першого заступника, голова Сумської обласної ради Володимир Токар. Пригадує, колега дуже любив спорт. Саме тому і виникла ідея організувати обласні змагання пам'яті Анатолія Річкаля. Я хотів би, щоб кожен з вас став переможцем. І цей турнір, який ми проводимо вперше, був би традиційним, щоб він проводився кожного року, щоб такі люди були в пам'яті і були в наших серцях. Він давав путівку життя і мені, всьому колективу. Не без хвилювання, перехоплює подих трішки. Світла пам'ять Анатолія Річкаля. Анатолія Річкаля посмертно нагороджують відзнакою президента України за участь в АТО. Нагороду за батька отримує син Ігор Річкаль, який також боронив цілісність і незалежність України на Сході. До свого 60-річчя Анатолій Річкаль не дожив півроку. Незамінні люди є. Это человек, я бы сказал, мерило того, связка, там, смычка между администрацией и Радой. Именно этот дуэт Владимир Николаевич Токарь и Анатолий Яковлевич являлись теми катализаторами определения спокойствия в нашей области. И когда начиналась сессия, и когда она заканчивалась, все это было достойно, по-граждански, по закону. Чувствовалось юридическое образование, чувствовался его управленческий опыт. Своїм досвідом ділився із молодими колегами. Із Анатолієм Річкалем Олександр Стрельченко знайомий 10 років, з них 3,5 у депутатській каденції. Я хочу сказати, що це неймовірна людина, справжній патріот своєї країни, професіонал. Він завжди тримав своє слово, завжди допомагав. Ви знаєте, його хватало не тільки на родину, працю, і, звісно ж, на спорт. За його ініціативи було проведено багато обласних турнірів з різних видів спорту. На малій батьківщині в Буринні було побудовано футбольне поле зі штучним покриттям. У 2018 році Річкаль створив команду з депутатів, які поїхали на всеукраїнські змагання. Перший раз за всі роки ми вибороли друге місце. Це був, звичайно, фурор на Україні, адже що таке Сумська область? І тут друге місце. І він надихнув саме наших спортсменів на те, щоб займати такі гарні місця і що ми можемо це зробити. В 2019 році команда виступала вже без Анатолія Річкаля. Срібну медаль, що завоювали на спартакіаді, присвятили своєму капітану. Сьогодні дають життя новому турніру, який, впевнені, стане традиційним. Я приїхала з Путільського району. Надіюсь на перемогу. Дуже рада, що мене пригласили на цей турнір. Думаю, що все буде добре, тим більше, що чоловік, в честь якого ми сьогодні граємо, заслуговує це, і добра пам'ять о ньому буде, ми будемо завжди пам'ятати. Ми з ним неодноразово грали в шахи, і можу сказати, останній раз, коли ми грали, він в мене виграв. Дійсно, він чудова людина. Депутати Хотінської ОТГ, Ямпільської, Великописарівської районних рад, а також Краснопільської, Дмитрівської і Білківської селищних рад – саме так виглядає переможна трійка лідерів з шашок. У шахах найкращий результат серед жінок засвідчила голова Ямпільської РДА Ірина Панченко. Другою стала учасниця з Малосамбірської сільської ради Тетяна Назаренко і бронза у депутатки Путильської райради Галини Костиріної. До чоловічої переможної групи увійшли Валерій Дієсперов із Серединобуди, Сергій Сороко із Глухова та Анатолій Статива, депутат Синівської ОТГ. Анна Світлична, Олександр Яловець, АТВ.
Учню Шосткінської школи мистецтв Сергію Сапуну довірили представляти Україну на міжнародному конкурсі акордеоністів. Поки юнак славить за кордоном рідний край, вдома на нього чекає нагорода – культурно-мистецької акції «Мистецькі сходи». Напередодні Всеукраїнського дня працівника культури та майстрів народної творчості захід зібрав в обласному театрі для дітей та юнацтва кращих представників галузі. Захід, аналогів якому не існує в Україні. Мистецькі сходи – культурно-мистецька акція, яка вже вчетверте проходить в нашій області. Її мета – підтримка тих, хто старанно плекає національну культуру і дарує радість спілкування зі світом краси. Інновації, креативність, кращий аматорський колектив, професіонал бібліотечної справи, майстер організації дозвілля. Номінацій багато та починають церемонію вручення зі спеціальних відзнак, подяк управління культури керівникам, які найбільше зробили за останній рік для розвитку культури на місцях. В'ячеслав Леонідович Оврамець, Пустовідівський сільський голова. Іван Олексійович Яременко, голова Липоводолинської районної державної адміністрації. Віктор Васильович Химич, голова Лебединської районної державної адміністрації. Степан Якович Пак, заступник Сумського міського голови. Існує суспільство тоді і держава, коли існує культура. Сьогодні на Лебединщині залучені до розвитку культури практично всі сільські ради. І ті заходи, які ми намагались впроваджувати, Дні села, інші культурно-мистецькі заходи, вони сьогодні знайшли своє підтвердження і знайшли свій розвиток. Духовне буття людини залежить від її праці і зусиль, почасти титанічних. Але попри будь-які труднощі і негаразди, працівники культури продовжують гідно виконувати свій обов'язок. Сумський район, саме головне, що в процесі децентралізації зберіг всі заклади культури. І на сьогоднішній день, як було, так і залишається. 49 клубних закладів і 49 бібліотечних. Три мистецькі школи, вони працюють. Днями вихованці Косівщинської школи мистецтв повернулися із Польщі, де й з успіхом виступили на міжнародному фестивалі. В своїй номінації «Народна хореографія» вони зайняли перше місце. Це говорить про високий рівень дітей, підготовлених класними викладачами. Творці національної ідеї. Саме так говорить про працівників культури заступник голови облдержадміністрації Іван Боршаш. Три єдина основа розвитку будь-якого суспільства, будь-якої нації – це і мова, історія, і культура. Так от, говорячи про культуру Сумщини, вона самобутня. Я вдячний працівникам культури за той рівень, який вони показують. І, власне, щиро переконаний, що наша галузь культури на рівні України є однією з кращих, що показують і мистецькі сходи, і рівень відзнак державними нагородами. Закохані у свою роботу педагоги, бібліотекарі, працівники клубів і театрів, аматорських творчих осередків. Кращі представники галузі напередодні Всеукраїнського дня працівника культури отримують заслужені вітання і нагороди. Кожен з присутніх в цій залі і тих, хто лишився чекати вас в районах, достойні на цю похвалу. Адже сьогодні культура Сумщини – це дійсно яскрава зірка, яскрава перлина на мапі культурно-мистецької України. Що підтверджують численні нагороди найвищого гатунку. Перемоги на престижних конкурсах як всеукраїнського, так і міжнародного масштабів. Проведення фестивалів – все це дає поштовх до розвитку і духовного збагачення жителів Сумщини, говорять посадовці. Дякуємо за це нашому структурному підрозділу, це управління культури Сумської обласної державної адміністрації, структурним підрозділам в районах, в ОТГ, в містах, які займаються тим, що підтримують на належному рівні ці колективи, які дають можливість проводити в себе чудові заходи в районах, в містах. З 2005 року на Роменщині існує народний аматорський вокальний ансамбль «Зорецвіт». Вже рік, як ним керує Тетяна Литвиненко. Певне, коріння – саме те джерело, що дарує наснагу на нові творчі звершення. І щоб нам нового, різні шоу і різні там передачі не пропонували, ми все одно українці. І українська народна пісня завжди буде жити в наших серцях. Підтримати талановиту молодь – важлива місія дорослих. Мистецькі сходи нагороджують переможців у номінації «Юні таланти Сумщини». Живе українська культура, живе і Україна. Сумщина знає це, напевно.
Анна Світлична, Руслан Павлов, Андрій Чишенко, АТВ. Крім Дня працівників культури 10 листопада, Всесвітній день молоді, Всесвітній день науки та Міжнародний день бухгалтерії. Тож є приводи весело провести вихідні. І хоча восени легко думається і щось тихе і сумне ллється в душу, ми бажаємо вам не втрачати оптимізму. Бо песимізм – це настрій, а оптимізм – прояв волі. Будьте сильними, побачимось наступних вихідних.